Розум, знання і сила. Давид Гулія. Знання – це гість, а розум – це хазяїн. У добрій спілці треба жити їм. Хто має розум та багато знає, той буде завжди сильним і міцним. А сила, що без розуму, не дужа, бо все робити буде навмання, тож для творіння, для роботи, друже, виховуй розум і бери знання».